А от президент Франції Еммануель Макрон запросив європейських лідерів на спеціальну зустріч, присвячену Україні. Заявили про це в Єлисейському палаці. Зустріч відбудеться в Парижі у понеділок. На ній обговорюватимуть посилення співпраці, аби підтримувати Київ. І агентство Reuters пише, що Макрон збирається дати зрозуміти Москві, що в Європі немає втоми від України, попри ситуацію з подальшою підтримкою від США. Про запрошення від президента Франції уже повідомив президент Польщі Анджей Дуда під час свого інтерв'ю для польського телеканалу.